Мешканці вулиці Незалежності у Шевченківському районі кажуть, їх діти напередодні вперше побачили біля своїх будинків ігровий майданчик. Діти плакали, куди тітя Люба, коли ж ви вже зробите нам цю площадку? А зараз от вони вийшли, все такі благодарні, бабушка, ми тепер будемо тільки на площадці. Багно по пояс не проблема у Запоріжжі, а навпаки – втіха. Маленьку і взагалі не можна оторвати від качелі. В цьому кварталі знаходиться 25 приватних будинків, і у кожному є діти. Говорять, про дитячий майданчик мріяли давно. За эту детскую площадку уже добиваемся не один год. Сложно было подобрать именно место для установки такой площадки. Реакция была, соответственно, очень-очень-очень положительная. До речі, ви звернули увагу, що протягом всього сюжету про дитячий майданчик нам не показали жодної дитини. На будівництво майданчика з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень. І ми знайшли договір на встановлення цього дитячого майданчику на сайті «Прозоро». Згідно з договором, на закупівлю обладнання для майданчика пішло 153 тисячі гривень. Навіть поверхневе порівняння цін у інтернеті показує, що на встановленні майданчика десь загубилися в багні плюс-мінус 100 тисяч гривень. Карусель в середньому коштує 7-8 тисяч гривень. Обидві гойдалки разом близько 9 тисяч. Гірка – до 16, пісочниця – 2 тисячі. Ще там є лавка і смітник по 1000 гривень, якісь будівельні матеріали. Якщо щедро помножити роздрібну ціну на півтори, вийде 55 тисяч. Куди ж поділися ще 100 тисяч гривень? Є лише одне пояснення. Майданчик стоїть не у звичайному багні, а у відбірних лікувальних грязях. Впав з гірки, забив коліно, а піднявся вже здоровий. Маленьку і взагалі не можна оторвати від качелі. Ну не хвилюйтеся, не у всіх з першого разу виходить. Головне, що ви намагаєтеся. Може наступного року дітей навіть не доведеться видовбувати зубилом від гойдалки на морозі.